Інформаційний вечір в ефірі «П'ятого». Вітаємо наших глядачів і вітаємо, до речі, в нашій студії Валерія Прозапас, офіцера запасу, бізнесмена. Пане Валерію, доброго вечора. Добрий день. Читаю я новини і, як кажуть, і солодше стає в роті. Взагалі, здається, що після виборів у нас буде газ по 1 гривні. А от Юлія Тимошенко обіцяє, що найближчі роки новий президент підніме доходи українців до рівня сусідньої Польщі. Вже за місяць після інаугурації жодна людина в Україні не отримуватиме зарплату чи пенсію менше за прожитковий мінімум. Пане Валерію, на вашу думку, варто кандидатам сказати, що взагалі економічна складова – це не парафія президента? Чи вони самі здогадаються? Вони тягнуть цю свою стару історію, яку вони розпочали ще з середини 90-х років, популізму, що завтра чи післязавтра у нас настане рай земний. Хоча вже пройшли 2 революції, ми маємо війну, маємо зовсім інше суспільство, а нас кормлять старими байками про комунізм, який наступить ще в цьому поколінні. Тому до цього я б серйозно не відносився. Відносився би серйозно до того, наскільки наше суспільство готове супротив показувати таким людям і готове? Виштовхувати їх з політики. Я думаю, що якась критична маса готова. Дуже от на критична це сподіваюся. Маса, яку ви, що ви маєте на увазі під критичною масою? Давайте подивимося соціологію останніх 2 днів. Це Київський міжнародний інститут соціології. Якщо ми можемо показати на екрані, давайте її подивимося. І я точно пам'ятаю по пам'яті, що 32% там серед тих, хто прийде на виборчу дільницю, має Володимир Зеленський. Коментуйте. Практика, критерій істини. Подивимося реальні цифри. Знаєте, моя одна з улюблених фраз. Ми послухали вас, а тепер послухаємо правду. Нас кормлять брехнею з 14-го року. Тобто вони отримали удар після Революції Гідності. Трошки потім, коли розпочалася війна, народ сидів під плінтусом, оцей, який зараз нас кормить цією інформаційним непотрібом. От, і вже майже 5 років, як ми споживаємо брехню, яка заполонила і інтернет, ефір, і просто життя людей. Тому треба цьому показувати спротив. І один з цих спротивів – це якраз Фейсбук. От це мій блог. Я звичайна людина, ніхто мені не допомагав. Це мій, як можна сказати, спочатку була боротьба зі стресом, а потім хобі. А зараз це свідома робота на просування нормальних ідей, логічних, які протистоять оцій хвилі інформаційної окупації і популізму. От останнє, до речі, повідомлення в вашому блозі, те, що я побачила, воно стосується якраз тієї інформаційної кампанії, яку розгорнуло один з телеканалів проти чинного президента. Я вже згадувала сьогодні про українські сенсації, які вийшли цієї неділі. Ну і багато хто в Фейсбуці якраз написав, що пробили дно. Як ви, до речі, дивитеся на інформаційну кампанію, яка розгорнулася, візьмемо 2-3 останніх місяці, хто проти кого грає і чи спрацює це головне в електораті? Взагалі це не зовсім мій стиль. Я, звичайно, не роблю таких постів там з такими словами, але це вони не мені належать. Але змушений був це зробити, щоб на контрасті показати, до яких опускаються, до яких, навіть слово не можу підібрати, негідних вчинків люди, які мають виховувати суспільство. Тому що журналістика – це четверта влада. Вона повноцінна влада, яка має показувати якісь вершини моральні і куди треба йти всьому суспільству. Але переважна більшість журналістів, не всі, звичайно, але дуже велика частина, вони грають не в свою гру. Вони просто відробляють інтереси людей, які розжижають мозги. Яким потрібно наше суспільство слабке, зневірене, і яке буде готове за обіцянку завтрашнього зниження газу або там отримання пенсії, просто ставити хрестики з переляку, а не свідомо, для того, щоб отримати владу. Стара історія, розділяй властвуй. Тому я дуже сподіваюся, що я і такі, як я, а нас вже досить багато, і ми бачили дуже багато за ці 5 років, і ми чогось таки добилися, і як країна, і кожен з нас як особистість. І тому ми здаватися не збираємося, здавати свої позиції оцим
ну, я не політик, я можу називати прізвище Цімзє і подібне. До Зі ми обов'язково ще дійдемо. Пане Валерію, от якщо ви всі 5 років більш-менш знаходитесь в інформаційному просторі, аналізуєте там і фейки, неправду, відділяєте зерна від плевел, то скажіть, будь ласка, хто станом на зараз останні... Ну, інформаційна кампанія президентська ведеться точно десь півроку, уже останні просто 2 місяці дуже активно. Хто більше працює проти країни, оце розділяє власту? Це московські воші чи українські гниди? Ну, це як діалектика. Боротьба єдинства протиположностей. Одних без інших бути просто не може. Вони деякі працюють просто напряму, не приховуючи, а деякі просто підіграють. Показують, що коли ви нам допоможете, і ми будемо не проти співпрацювати саме з московською владою. Справа в тому, що ми в 2014 році отримали величезну моральну перемогу над колишньою імперією. Ми вирвалися далеко вперед. Тому вони і розв'язали проти нас війну з тим, щоб нас залякати, зневірити. І вийшло так, що деякі з наших публічних людей, еліти, так званої в кавичках, з людей, які хочуть прорватися владу, вони не сприйняли нові правила гри, новий посил суспільства, чого ми насправді хочемо, чого ми хотіли на Майдані і від чого ми відбувалися на війні. Вони хочуть старі правила гри, вони хочуть газову голку, вони хочуть кредити з Кремля. Все дуже просто. І хочуть оцей чубатий, зневірений народ, який просто дуже просто таким чином керується. І зараз йому треба протистояти. Хто з них гірший? Я думаю, що ті, хто підіграє Кремлю. Тому що Кремль – це очевидний ворог. Вони зрозуміли, чого вони хочуть. Вони хочуть, щоб держава Україна існувала номінально. Вони хочуть, щоб тут не було українців, а були малороси. Їх зрозуміти можна. Вони таким чином захищають свої архаїчні устої імперії Радянського Союзу. А от що хочуть наші, чого вони добиваються, не зрозуміло. Тому що історія показує, що коли заходить більшовицька влада, російська влада, вона знищує всіх. Тобто ладна історія сторічної давнини – це одне, коли вирубали цей червоний молох, він же не дивився, хто петлюровець, а хто Микола Хвильовий, розумієте? Тобто всі попали під цей топор. Подивіться на окуповані території. Хіба там зараз з тих, хто просував ідеї руского міра, коли ще до 14-го року, хіба там зараз здорово їм живеться? Хіба там зараз є от ті товариші Бойко, Вілкули? Чому вони туди не їдуть зупиняти війну і розповідати, що треба ж бути толерантними? Чому вони не розповідають, що там потрібна українська мова, бо там її нема ні в Криму, ні в цих окупованих територіях? Чому вони розповідають, що там немає свободи слова, що там зубожіння? Вони це розповідають нам, які мають як країна величезні прориви за ці 5 років, які не мало жодне покоління українців. І намагаються нам наші перемоги подати як поразки, і щоб ми зневірились і знову лягли, як в 2010 році, вибачте, під маріонеток Кремля. Пане Валерію, але з іншого боку, дивіться, якщо взяти ось тих самих тих, хто підігрує Кремлю, не тільки підігрує, а навіть літає туди, я маю на увазі Бойка і Медведчука, і якщо подивитися на реакцію візьмемо соцмережі, оскільки ми зараз говоримо про Фейсбук, про соцмережі, то насправді після цього польоту багато, вибачте, ге кидалося не тільки в бік Бойка Медведчука, а багато хто кидав лайно і в бік влади, щонайменше СБУ. А чому пропустили? А чому авіарейс полетів прямий на Москву? Ну, прямий, не прямий. А чому вони взагалі повилазили на телеканалах? Чому 2 телеканали їх в прямому ефірі транслювали? От як би ви відповіли на це? Ну, тут 2 моменти. Перший, звичайно, українці як такі люди, які трошки заражені інфантильністю, тому що ми дуже довго жили під імператорами, царями, генсеками, а потім червоними директорами, ми звикли всьому звинувачувати, там, можна сказати, одну людину. Зараз у всьому винен, грубо кажучи, син Порошенка. І друге, ми насправді демократична, вільна країна. І дуже в нас така якась
тоска по тоталітарним речам, коли можна було заборонити. Ми не можемо заборонити, на жаль, людям казати те, що вони думають. Ми не можемо заборонити. Тим паче політикам, які не несуть відповідальність. Там, де нема закону, який прямо це забороняє, ми не можемо якоюсь силовою дією це заборонити. На жаль, нема такого закону не їздити в Москву. Їздять не тільки бойки з Медведчуками, їздять там інші люди заробляти гроші, в тому числі і представники еліти. Тому своє обурення українці частково чомусь перекладають на без віди винуватих. Це суспільні хвороби. В будь-якому здоровому суспільстві політикам маргінальним, таким, як є Медведчук і Бойко, їм би в голову не прийшло їхати, щоб отримати там електоральні здобутки. Вони користуються цими хворобами. Тому це не вселенська проблема, це те, що треба пережити, перерости. Тому ми маємо зробити їм вирок на виборах. Не тільки на президентських, а на парламентських. Щоб їм тут і не пахло в парламенті українському. Те, що ми, вочевидь, не зробимо цей вирок на цих виборах, ну, якщо подивитися на соціологію, давайте знову повернемося до соціології і подивимося, на якому місці Юрій Бойко. Зараз у нього більше 10%, і якщо приплюсувати до Юрія Бойка Олександра Вілкула, а він десь теж в таку саму гру грає, то це взагалі 15% виборців. Вочевидь, що ці люди зайдуть в парламент, і ці люди будуть в парламенті просувати свої ідеї. Про яке навчання, про який ріст, про яку суспільну свідомість ми зараз говоримо? Знов таки два моменти. Я добре пам'ятаю 2013 рік, коли на президентські вибори робили приціли, і у нас мав бути президент Віктор Федорович Янукович. Я бачу, що ці люди вони не винесли уроків з його долі незавидної. Вони продовжують робити ті ж самі помилки. Вони от люблять оцю фразу називати людей, думати про людей як про біомасу, що вона все схаває. Вже не схавають, розумієте? Навіть як, ну, вони мають маргіналізуватися. До цифр цих відноситись треба спокійно. Так, да, є частина людей, яка за інерцію, от вони звикли ходити на свій завод, а там у них владелець цього заводу, який фінансує цього кандидата. Вони мають легальну власність. І, на жаль, знов-таки, законними шляхами на них впливу бути не може. Може бути вплив тільки ходою історії. Тобто, хто перемагає, куди ми йдемо, кого ми підтримуємо. Ми підтримуємо проєвропейський, прозахідний, цивілізований шлях розвитку країни, або ми знову хочемо стати якоюсь шахтою в Макіївці, якою управляє товариш колишній регіонал. Тому я б не драматизував, з одного боку, але все ж таки треба, я думаю, що і на не тільки на рівні суспільства, а на рівні держави якось з цим боротися, доводити людям, роз'ясняти людям, що так робити не можна. Про цю поїздку більш докладніше розповідати, тому що коли Медведчук каже, що він доб'ється знижки на газ, а насправді ми закупуємо дешевше, ніж він пропонує знижку. Ну, тобто це просто фіглярство. А давайте тепер безпосередньо, ну, практично до дня виборів або напередодні виборів. От ми вже яку суботу, де показуємо і бачимо картинку на Майдані Незалежності, ви, до речі, теж про це писали, це зібрання нацдружин, нацкорпусу, які ходять з одними тими самими гаслами. В Черкасах і в Києві два тижні тому це була геть неприглядна картинка, якщо не сказати більш жорстко. Цієї суботи вони достатньо мирно ходили. От, на вашу думку, в день тиші, я поки що ще не бачила повідомлення, що вони будуть збиратися, але вони анонсували цю акцію кожну суботу. І що в день тиші нацдружини будуть збиратися на мітинг, і потім ці ж нацдружини в неділю підуть спостерігачами на виборів. Чого нам чекати? Чи вбачаєте ви взагалі в цих зібраннях і в тому, що нацдружини є спостерігачами на виборах, якісь небезпеки? Ну, в Черкасах я був свідком цього ганебного вчинку, я вважаю. Не буду розписувати, на Фейсбуці все написано. Знаєте, зараз такі часи, що нічого не буває або білого, або чорного. Навіть та їх поведінка, ті їх дії, не дивлячись на те, що вони досить суттєво, я думаю, вплинуть на деяких людей, тому що це дійсно якась небезпека від
ну, цих організацій, але з іншого боку вони вскрилися. І я думаю, що ті люди, які їх навіть за якоюсь мірою морально підтримували, тому що ну, не всім, ми демократичне суспільство, не всіх влаштовує влада, мають люди право, але коли вони опускаються до таких дій, вони втрачають. Я думаю, що як на політичних проєктах, на національному корпусі як партії, яка мала якісь теоретичні шанси попасти в парламент, йому можна ставити хрест. Тому що вони перетворилися просто на вуличних якихось башибузуків. Боятися не треба. Кого вони хочуть залякати? Вони хочуть залякати людей, які бачили Майдан, які бачили війну. Вони хочуть залякати державні установи і співробітників, більшість силових структур, не ідеальних, але які протистоять на більш, ще більш гіршому ворогу. Це КГБ, ГРУ і вся оця силова російська махіна. Тому я думаю, що їхній вплив, він не буде критичним, хоча дуже неприємний. Їхне головне завдання і їхніх хазяїв – дискредитувати взагалі Майдан. Ну уявіть, людина, яка розуміє, що відбулося в 2014 році в лютому на Майдані, на Інститутській, вона буде кидати свиней в поліцейських? Звичайно, ні. Тому що ну, це просто ну, якесь дикунство, по-перше. По-друге, серед людей, які служать в силових структурах, не ідеальних, є такі самі ветерани АТО, які стали в 2014 році, в 2015 році, коли відбивали реальну навалу. І на тих людей, які кидають цих свиней іграшкових, на них не написано, що вони ветерани. Розумієте? Тобто я більше довіряю державі. Людям, які під присягою. Я насправді говорила трішки про інші загрози. От дивіться, давайте промоделюємо ситуацію. 31 березня, перший тур президентських виборів. Нацдружини є спостерігачами на енній кількості виборчих дільниць. Проходять два кандидати. Хтось з кандидатів теоретично не проходить, серед трійки, зрозуміло, так? І заявляє про масові фальсифікації. Його підтримують нацдружини, які є спостерігачами, виходять на вулицю, починають качати ситуацію. Думаю, можлива ситуація? Я думаю, що один з варіантів такі розглядають. Але не думаю, що в них достатня кількість сил, достатня кількість людей, щоб в масштабах цілої країни внести якийсь безпреділ в виборчий процес. Вони будуть, скоріш за все, робити це на, ну, для картинки. Думаю, що це буде. Я думаю, що це ну, до цього оці рейтинги і робляться, щоб потім збурити суспільство, що дивіться, було там 30%, а виявилося там в 5 разів менше. Таке теж може бути. Але вони готують суспільну думку до цих цифр. Тому я вважаю це проявом пропаганди, а довіряти треба офіційним установам. Офіційним. Тим більше, що у нас 39 кандидатів, від кожного будуть спостерігачі, і я переконаний, що зараз сфальсифікувати майже неможливо. А от купити по сітки можливо. І зараз одну з цих сіток якраз СБУ з прокуратурою в пух і прах розносить. Тому я думаю, що одному з кандидатів буде дуже неприємно дізнатися свої справжні цифри. Пане Орію, а взагалі, щоб закінчити тему нас з дружиною, ну, верніше поставити три крапки, зрозуміло, що ми будемо про них говорити, вони про самі про себе нагадають. Ви ж спілкуєтеся з атовцями, з ветеранами АТО, з тими, хто зараз на передовій. Як взагалі до цих акцій поставилися саме військові? Негативно. З тих коло мого спілкування однозначно, одностайно майже 100% людей, які реально приймали участь в бойових діях початку війни, категорично не сприймають такі дії. Це перше. Друге, багато людей, які дійсно відслужили в і є справжніми ветеранами війни на Донбасі, саме з полку Азов. Я знаю кількох особисто, які не підтримують ці дії. І вони дистанціюються від таких заходів. І я хочу ще, от, користуючись нагодою, у нас суспільство не дуже добре розбирається в цьому. Нацкорпус Нацдружини – це структури, які офіційно ніяк не пов'язані з полком особливого призначення Азов, який виконує зараз бойові завдання в зоні ООС і виконує накази виключно командування ООС і живе за уставами.
Насправді, якщо брати прізвища засновників Азову і засновників Нацдружин, то вони все-таки пов'язані. Я маю на увазі Андрій Білецький, Білецький давним-давно вже дистанціювався. А він взагалі не впливає на полк? На полк? Я думаю, що ні. З того, що я бачив, це дійсно так. На полк він не впливає. Що скажете безпосередньо про такого собі боцмана? Я був з ним навіть один раз в ефірі. Я вважаю, що таким людям взагалі не місце не то, що в українській політиці, а і на українських каналах. І мене дуже дивує, коли його запрошують як поважну персону, яка, вибачте, ну, ми демократичне суспільство, в принципі, але ж треба відповідати тій позиції, на яку ти себе заявляєш. Ти український націоналіст, який не знає української мови. Це не важливо. Тому що ми вільна країна, і чим більше мов знаємо, тим краще. Але коли мені людина в прямому ефірі розповідає на русском язикі, що я за двойки і тройки, коли я його спитав, ви хочете, як на вашій батьківщині, щоб у нас не було суда, щоб у нас не було демократичних процедур, щоб у нас не було слідства, щоб у нас не було, в кінці кінців, пенітенціальної системи, да, яка там виконує вироки. Він сказав, да, чорним по білому в ефірі українського каналу, я хочу двойки і тройки. Тобто вони квазі-більшовики, по факту, не дивлячись на те, що вони там три зуби начепили і в вишиванках ходять. Генері, а ви ставили собі і чи відповідали на питання, що така людина, я маю на увазі Сергія Коротких, що робить в Україні, кому вона потрібна і чому він так спокійно і вільно тут себе почуває? Я думаю, що неспокійно і не дуже вільно. Все ж таки протидія його діям є, і не тільки в медійній сфері, тому що ви бачите, що все ж таки, як би там не було очевидно зв'язок між керівниками силових структур, такими як товариш Боцман, але все ж таки вони якусь межу ще не переходять. Це перше. Друге, я думаю, що він все ж таки ніколи не діб'ється, ніколи не отримає симпатію українського суспільства. Навіть тих людей, які до націоналістичної ідеології відносяться поблажливо. Я був в Івано-Франківську, був у Львові, спілкувався з людьми, які пройшли Майдан, які пройшли АТО, в тому числі людей, які із правого сектора колишнього, із ОУН, здається, організація, ще існує. Вони категорично проти таких дій. Що він робить? Не він один, на жаль. Є ціла мережа людей, які, користуючись нашим слабкістю державних установ в 14-му, 15-му, 16-му, мабуть, роках, поки їх не почали хоч якось чистити, вони просто зробили агентурний вихід. Це так називають розвідники. Вони легалізувалися в Україні. Не можеш перемогти, вони нас не перемогли в 2014 році. Вони підло вкрали територію, за яку несуть відповідальність. Вони не перемогли. Але вони хочуть возглавити. Тобто немає 300 тисяч учасників АТО, є боцман. Розумієте? Немає людей, які втратили здоров'я, які роблять реальні зміни в армії, в силовому секторі. А є люди, які собі дозволяють в мирному місці, в машини головнокомандуючого, кидати фаєра і петарди. Як ви думаєте, людина, яка знає, що таке війна, смерть, відповідальність, що таке присяга, вони так будуть робити? Звичайно, ні. Тому, все ж таки, я думаю, що не так їм буде спокійно. Вони, думаю, вважали, що буде їм простіше, що їх буде підтримувати люди, вулиця, там, Майдан, вставай, Київ, вставай. Вони побачили, що це не працює. Я думаю, вони будуть змінювати тактику. Вони якийсь час тихішими стануть, але і хитрішими. На вашу думку, щоб завершити питання дня виборів і дня після виборів, тому що потім ми перейдемо до ЗЕ, чи очікуєте ви, що на виборах, чи думаєте, що так буде, на виборах всі силові структури будуть рівновіддаленими і будуть виконувати свою роботу, чесно спостерігати за виборами і не, скажімо так, не робити, не очолювати провокації чи не підігрувати комусь кандидатів? Поставлю так питання. Ну, я дуже сподіваюся, що силова система, не дивлячись на купу проблем, які вона отримала з попередніх років, все ж таки вона не настільки керована, як декому б хотілося. Я думаю, що переважна більшість силовиків
все ж таки розуміє наслідки, якщо вони приєднаються до якихось провокацій, це знову поставить хрест на довірі, яка все ж таки в якомусь сенсі існує, тому що поліція все ж таки трошки змінилася, і відношення людей до поліції трошки змінилося. Сподіваюсь, що не переконаний, але сподіваюся, що більш-менш все пройде спокійно. Це не тільки від них залежить, розумієте? Якби у нас була країна поліцейська, то було б одне. У нас досить багато структур демократичних, які забезпечують ці вибори, в тому числі і структури ЦВК, і структури безпосередньо представників кандидатів. Тому як можна це уявити, що вони будуть брати штурмом виборчі дільниці і якось їх фальсифікувати? Це тільки фантазії на тему. Скажімо так, ми моделюємо ситуації, звичайно, моделюємо, на жаль, найгірший варіант, тому що знаємо, що у нас може бути найгірше, але сподіваємося на краще. Пане Валерію, а давайте, оскільки на цих виборах дуже для багатьох кандидатів, для виборців дуже важливе питання – коли буде мир в Україні, це не тільки на виборах, взагалі, останніх 5 років, але це те перше питання, яке ставлять кандидатам. Журналісти з одного з луганських телеканалів поставили це запитання Володимиру Зеленському, якого піймали після одного з його шоу. Давайте послухаємо, що він відповів. По-перше, ми повинні припинити вогонь. Всіма можливими засобами повинні це зробити. Ви знаєте, більше за мене, ви знаєте, краще за мене, що у нас війна, і кожного дня у нас гинуть наші люди. Наші українці. А без українців, життя наших людей, у нас з вами не буде країни. І тому, по-перше, припинити війну на Донбасі. Почну з першого. Напевне, кандидат в президенти не знає, що ми не відкриваємо вогонь першими щодо припинення вогню. І ми постійно, українська сторона, постійно ініціює якраз режим перемир'я. На жаль, його не дотримується. Знаєте, переважна більшість, на 99,9% кандидатів, вони розповідають про війну так, ніби вони знають, що це таке. Вони не знають, що таке війна. Вони не бачили війну 2014 року. Хто був, до речі, з кандидатів в президенти на Донбасі? Переважно більшість, звичайно, це входить в його обов'язки як головнокомандуючого. Це Петро Порошенко. Я бачив його і в 2014 році там, і потім відслідковував його дії як головнокомандуюча, тому що офіцер запасу і з ОР-1 і діючий командир роти тероборони. Мені це цікаво, і я, можна навіть сказати так, майже професійно дивлюсь на ці справи. Він безліч разів бував, причому найближча точка, де він був, це 800 метрів до ворожих позицій. Він живе армією, зміни в армії дуже суттєві, хто б що не казав, не намагався її дискредитувати, мені є з чим порівнювати. Тому що коли люди починають розповідати, там, розокралі, розвирвали, я питаю, з чим ви порівнюєте, коли ви останній раз були в бойовому підрозділі? Люди кажуть, ми не були, ми чули, розумієте, оце досягнення ворожої пропаганди. Тому що коли попадаєш в бойову бригаду, тебе одягають, озброюють, навчають. Чого не було в 2014 році, я вже мовчу про ті часи, коли я проходив строкову службу. Я трохи відволікся. Вони не знають, що таке війна. Вони не знають, що насправді війну Мінський процес зупинив і перевів те русло, яке вигідне нам. Так, це важко. Це дуже важко і морально, і фінансово для держави. Тому, звичайно, вона дається в знаки на суспільних настроях. Але найбільше від неї у сталі, почему-то ті, хто взагалі її не бачив. І те, що цей набор слов, який кандидат Зеленський зараз промовляє, це навіть не на рівні аматора, це просто на рівні якоїсь людини, яка взагалі не розуміє, що відбувається і що він хоче. Це дивно, пане Валерію, у нас буквально хвилина, тому що насправді військові кажуть, що в перші роки війни, і, по-моєму, досі, саме 95-й квартал допомагав передовій, і команда їздила. Тому дивно чути такі слова. Ніхто ж не ставить під сумнів допомогу. Допомагала вся країна. І 95-й квартал приїжджав туди, давав концерти, і там гроші якісь переводили. Але дивіться, навіть весь волонтерський рух України,
України, при всій повазі, це мільйони, а війна – це мільярди. Тому треба цінувати державу. Хвилинка залишається. Ви бачите небезпеку, якщо армію очолить недосвідчений головнокомандувач? Ми не маємо права зараз так ризикувати і ставити такі експерименти. 50 на 50. А буде гірше чи не буде гірше? Я думаю, що точно буде гірше, якщо буде зміна головнокомандуючого. Дуже дякую вам, пане Валерію. Валерій Прозапас, офіцер запасу «Бізнесмен», був гостем цієї частини інформаційного вечора. Не перемикайтесь, невеличка рекламна пауза, новини, а далі ми зустрінемось з Сергієм Кривоносом, заступником секретаря Ради нацбезпеки та оборони України. Дуже швидко. Мене реклама, новини, і ми повернемося в студію. Будьте з нами.